Анонсований на 12-ту мітинг під стінами міськради розпочинається вчасно, втім, за 250 метрів під будівлею Миколаївської облради. Присутні близько 60 людей. Просимо, перше, скасувати постанову Кабінету міністрів України номер 1325 від 28 грудня 2020 року. За 10 хвилин після початку мітингу учасники йдуть на інше зібрання за організаторкою Аліною Яценко. Помнім наше славне, горде, совєтське, як називається, хорошу життя, наше прошле. До чого ми дожили, що ми хочемо в будущем таке ж то, що було в прошлом. Організаторка акції Аліна Яценко, представниця організації «Безсмертний полк Побєди», говорить, мітинг не узгоджували із поліцією або міською владою. Ми самоорганізовані громадяни, які зібралися у законному порядку. Організатор мітингу під облрадою Вадим Чудайкін говорить, свій мітинг організували за правилами, а людей переманили на інший захід, несанкціонований. Ми офіційно, на відміну від всіх інших, зареєстрували мітинг, запросили людей. Нас відтісняють і не дають слова. Нас відтісняють представники місцевої влади та їх прихвостні. Жителька Миколаєва Олена Федорова прийшла на мітинг проти підвищення тарифів, про який дізналась в соціальній мережі. Жінка говорить, неважливо, хто організатори, головне, аби був результат. Ну, по крайній мірі, хоча б... Принаймні, представників «Миколаївгазу» сюди, «Миколаївводоканалу», всіх сюди, щоб вони поговорили, пояснили, звідки взяли, пояснили, чому тарифи так підвищились, як жити молодим сім'ям. Ладно, пенсіонери якось викручуються, а молоді як, у кого маленькі діти. До мітингуючих приєднались депутати Миколаївської міської ради Владислав Чайка, партія ОПЗЖ, та Тетяна Кравчук, партія Шарія. Обидва народні обранці сказали, до організації мітингу відношення не мають, вийшли підтримати миколаївців. Конкретно я ініціював створення комісії по перевірці водоканалу, в якій я перевірятиму, на яких підставах, що закладено в той тариф, які складові закладені в той тариф, який зараз є у наших містян, підвищений до 32 гривень. Ми прийшли підтримати людей, також у нас є власна ініціатива стосовно того, що ми хочемо, щоб провели інвентаризацію землі. Важливо, щоб монополіст платив, бо в недрах землі газ, який належить Україні, земля, яка на якій стоять опори, належить Україні, а чого ж українець має за це платити, та ще й втридорого. Виходити на мітинги людей спонукає важка матеріально-економічна ситуація в країні та розбалансована державницька машина, говорить політологиня Наталя Ніколаєнко. Такі ситуації завжди користуються різноманітні політичні сили, політичні проекти цим. Це абсолютно норма для цивілізованого суспільства. Тут стоїть лише питання, чим це все закінчиться в цілому для України, чим закінчиться цей етап розвитку і епоха президента Зеленського в цілому для цивілізаційного розвитку нашої держави. Тим, що цим завжди користаються сили, які мають абсолютно інші свої наміри, я натякаю, в тому числі і на проросійські політичні сили, ну то зрозуміло стає лише фахівцям. Учасники мітингу, які згодом зібрались на одній локації, збирали підписи під зверненням до Верховної Ради України та Кабміну про неприпустимість підвищення цін на електроенергію, газ та інші житлово-комунальні тарифи. Валентина Гурова, Ольга Руда, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.